Всім привіт! Прийшла невеличка посилочка з AliExpress. Тут у нас 3 пари ось таких спліттерів, за допомогою яких ми можемо підключити камери відеоспостереження, 2 штуки по одному кабелю до комутатора. В комплекті маємо ось такі 2 адаптера. З одного боку у нас 2 контакти RG45, з іншого боку гніздо. Друга половинка аналогічна. Одну половинку ми підключаємо до комутатора на 2 роз'єма. Далі беремо виту пару і підключаємо гніздо. Кабель пішов до камер. З боку камер ми аналогічно другий кінець кабеля підключаємо гніздо, а 2 інші роз'єма підключаємо до камер. І в нас виходить, що 2 камери працюють по одному кабелю. Таким чином ми можемо пришвидшити монтаж систем відеоспостереження і трішки зекономити на прокладки кабеля. Ці комплекти спліттерів призначені для камер, які розташовані поряд. Якщо у вас камери на деякій відстані одна від одної, то варто використати інший комплект спліттерів. З одного боку у нас так само 2 роз'єма для підключення до комутатора і гніздо. Далі ще йде кабель до першої камери, так само підключається до одного гнізда. Інший роз'єм у нас штекер підключається до камери, а з другого боку замість штекера у нас гніздо, куди ми підключаємо ще один кабель, який піде вже на другу камеру. Таким чином у нас також 2 камери будуть працювати по одному кабелю. Чисто теоретично можна обійтися і без цих спліттерів, тут нема ніякої електроніки. Принцип їх роботи в тому, що вони виту пару розділяють пополам. Тобто у нас, якщо ми подивимося на ці конектори, у нас задіяно 4 жили на одному конекторі і 4 жили на іншому конекторі. А саме, перша, друга, третя і шоста. Перша, друга це у нас сигнал, третя, шоста це живлення. Відповідно, по 4 жилам у нас йде сигнал і живлення на одну камеру, і по інших 4 жилах у нас сигнал йде на іншу камеру. Тому якщо ми візьмемо виту пару, розділимо її пополам і на 4 жилки зробимо конектор до комутатора з одного боку, інші 4 жилки так само зробимо такий самий конектор до комутатора на другий порт. З іншого боку ми аналогічно беремо 4 жилки робимо на одну камеру і 4 жилки на іншу камеру. Фактично у нас вийде так само по одному кабелю буде працювати 2 камери. Але знову ж таки це для тих, у кого є відповідний інструмент і хто може обтиснути виту пару. А в кого немає можливості, то варто купити ці спліттери. Вони недорогі, але за допомогою них ви пришвидшите монтаж систем відеоспостереження. Зараз піду спробую поставити їх на свої камери і подивитися, чи вони будуть працювати. І так, маємо 2 камери. Вони висять поряд одна біля одної, до них йде 2 кабеля, один до одної, інший до другої. Тому зараз відкриваємо розподільчі коробки, залишаємо один кабель і за допомогою цих спліттерів посадимо ці 2 камери на один кабель. Подивимося, чи ця система буде працювати. Так, ну що, монтаж я зробив. Поки що все буде так висіти. Зараз перевіримо, чи ця система працюватиме. Один кабель я залишив, підключив спліттер. Підключив 2 перетворювачі із 48 вольт на 12, тому що в мене камери не підтримують технологію POE, працюють від 12 вольт. Якщо ця система працюватиме, значить тоді будемо вже окремо монтувати більшу монтажну коробку, щоб все це туди влізло. Зараз йдемо перевіряти. Підключив я з боку комутатора одну половинку спліттера, 2 роз'єма сюди, по одному кабелю все, інший кабель, який йшов до другої камери, просто висить. І на відеореєстраторі ось одна камера і ось інша камера. Це 2 камери, вони зараз працюють по одному кабелю. Весь функціонал працює, вони в мене поворотні, тому повертаються вліво-вправо, вгору-вниз. LED-підсвітка працює також, тобто ми ніякий функціонал від того, що підключили 2 камери по одному кабелю, не втратили. Кінцевий результат монтажа. Повісив одну розподільчу коробочку. Я ще й сумнівався при покупці, може меншу купити, але ця 200-100 на 70 і на силу влізли оті всі
роз'єми в цю коробочку. Тому не прогадав, нормально вийшло. Залишив один кабель у кабельному коробі, який йде до відеореєстратора. Камери працюють, все чудово. Тому варто купляти ці спліттери. Як бачимо, вони працюють. До того ж дозволяють зекономити трішки на кабелю при прокладці систем відеоспостереження. Звичайно, для тих, хто вміє обтискати виту пару і у кого є відповідний інструмент, то вони не потрібні, тому що їх можна запросто зробити і самому. А для тих, у кого немає такої можливості, варто пошукати їх на AliExpress і придбати. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку і до зустрічі!